Нова пісня вийшла у війну у співачки Юлії Лущинської сьогодні у нашій студії. Пісня, якою ви надихнулися і створили її, аби про щось сказати суспільству, щоб сказати українцям. Так. Юлечка, дуже раді бачити тебе у нашій студії. Я вас також рада бачити. Що ти стараєшся і завжди в центрі тих подій, і завжди ти потрібна українцям. І в тебе волонтерської багато роботи, ти і обіди розвозила, і працювала з переселенцями постійно в тому русі, і ти ще встигаєш писати пісні. Про що ця пісня? Ми дуже раді, що ти приїхала, ти з Києва приїхала до нас сюди. І це так дуже нам почесно, знаєш, коли ти приїжджаєш і одразу ділишся своїми новими здобутками. Це дуже добре, що ми маємо таку можливість і поспілкуватися з тобою, і взагалі поговорити про ті твої творчі надбання, які все ж з'являються у війну. Це, мабуть, важко, так, у війну? Дуже важко. З кожним днем все важче і важче, але це моя нова пісня. Минулого разу ми бачились, коли в мене вийшла пісня «Ми герої». І ця пісня вийшла, вона називається «Рідна людина». Звісно, мені здається, що зараз це дуже актуально, тому що велика вдячність Всесвіту за те, що рідні люди поряд зараз, треба бути поряд з ними. Це такий меседж, нагадування, що треба їм телефонувати, не забувати їх обіймати, цінувати те, що вони є у вас, те, що вони є поряд. Не витрачати свій час на якісь там сварки, знаєте, такі сімейні, а навпаки, більше проводити разом часу, чаювати, зустрічатися. Знаєш, Юль, я завжди, от коли думаю про рідних, і коли от ми бачимо, скільки жаху, болю, скільки трагедій, і як взагалі зараз, ти розумієш, ну чому я вчора не пішов до цієї людини, не обійняв? Чому я вчора не був поруч? Так? Чому так, я сьогодні не тут? І чому я не можу тепер нічого сказати? Все, цієї людини може не бути. І нам треба про це пам'ятати. І ось якраз, ти знаєш, що ті пісні, які з'являються у війну, вони, мабуть, про те найцінніше, що нам треба берегти. Так, звісно, знаєш, і до війни, і під час війни я завжди була за те, щоб виходили пісні з сенсом, щоб вони з'являлися більш сенсом, щоб в них був якийсь меседж. Те, заради чого артист виходить на сцену, заради чого артист пише свою музику. Це те, що він хоче донести до глядачів своїх. От, тому я продовжую писати пісні з сенсом. Звісно, і я сподіваюся, що скоро ми зможемо співати веселі танцювальні пісні і будемо всі разом відмічати перемогу обов'язково. Але треба, щоб прийшов час, тому зараз випускаються пісні, які, так би мовити, на часі, які актуальні, тому що я пишу пісні душею, пишу сама слова і, звісно, пишу те, про що в мене болить, що мене торкає сама. От, ти знаєш, що для мене завжди сім'я була на першому місці і до війни дуже важливо, тому що в мене сім'я дуже багато чого перенесла в своєму житті. І нас це згуртувало дуже сильно, ці події. Тому зараз ця пісня, думаю, багатьом відгукнеться, так, стане близькою, і будуть всі обійматися з рідними своїми людьми. І мені, звісно, дуже шкода тих людей, які, на жаль, вже не обнімуть своїх рідних людей. Дуже шкода. Тому ми всі підтримуємо, як можемо. Знаєте, зараз мені здається, що ми в Україні стали всі якимось чином один одному близькими людьми. Особливо Дніпро за останні декілька днів. Я так пишаюся своїм містом, неймовірно. Так всі об'єдналися, і всі такі рідні, і реально всі так підтримують один одного. І хочеться, щоб так було завжди, от просто завжди. Щоб ми запам'ятали ці уроки, які нам дає життя, зробили з них висновки, що треба цінувати рідних, дзвонити їм, що треба бути милосердними один до одного у будь-яких ситуаціях, у будь-яких днях, моментах і після війни також передавати це своїм дітям і говорити, що кожна людина важлива, кожне життя важливо, треба цінувати людей. Тобто я хочу, щоб ми з цих подій зробили висновки,
реально і внутрішньо якось змінилось, стали навпаки більш добрішими, а не більш злішими. От зараз багато хто там свариться, знаєш, між собою. Mm-hmm. І цей зв'язок, який у нас рідний, як у українців, буває, хтось хоче розірвати, поділити людей там, україномовних, російськомовних, на там тих, хто слухає то, слухає це, знаєш. Якісь отакі штуки, які, в принципі, не мають ніякого значення. Має значення тільки людське життя і здоров'я. Це те, що неможливо купити за будь-які гроші і неможливо повернути. От, тому хочеться, щоб реально оці уроки, реально уроки, важкі втрати, важкі уроки, але вони нам дані не просто так, аби ми змінилися у кращу сторону. Я вважаю, що ми от, жертвуємо стількома людьми, вони нам дають приклад цей, що от так от можна мить і немає. От тому я дуже хочу, щоб ми робили висновки і дійсно цінності у нас змінювалися у сторону сім'ї, родини, а не от, ну, це, знаєш, робота. В мене ж також було і є зараз, і я потроху змінюю, знаєш, те, що треба не попрацювати, а піти краще обняти свою рідну людину і все. Та все важливо, звичайно, але коли ми можемо так розмежовувати і пріоритети виставляти правильно, то це ж інша ситуація тоді виходить, так? 100%. Знаєш, Юль, коли пишуться такі слова, то, мабуть, є якийсь такий життєвий досвід. Ти така дуже молода дівчина, але у тебе такі дуже серйозні і такі ємні слова, і завжди дивуюся, як ти їх знаходиш. Це звідки? Як ти думаєш? Знаєш, коли мені в житті щось трапляється, я завжди до цього відношусь дійсно як до досвіду. Тому що я як артист маю певний меседж до людей, і, звісно, десь я повинна брати цей меседж. Тобто я повинна розуміти людей. І мені здається, що саме тому на долю артистів зазвичай випадає непросте життя. Починаючи зі школи, де там булінг. У тебе був булінг? У мене також був, так. І в коледжі, і потім в університеті якісь. От я тебе дивуюся, дитинства, як ти така добра дівчина. Такі ці всякі випробування, яке дає життя. Тому я це просто сприймаю як досвід. Мій позитив, ти знаєш, він завжди максимально допомагає мені по життю. Зараз, звісно, важче шуткувати, якщо чесно. Але я також стараюся це робити, тому що психіку треба якось тримати. Бо психічне здоров'я, воно напряму залежить від фізичного. І от, наприклад, навіть в мене, відкриту таємницю, звісно, пішли збої по здоров'ю. І у багатьох зараз такі збої, тому що як би ти себе не казав, там, ой, все добре, так, зараз налаштуюсь, зараз піду попрацюю, зараз те все. Все одно внутрішньо нас щось турбує. Ми знаходимося у постійній тривозі внутрішній. Ми постійно напружені дуже сильно. Там тривога, там нема світла, там нема води. Ти такий згуртований, ти не маєш хвилини, щоб просто якось розслабитись, знаєш. І за цією внутрішньою такою, навіть ти можеш там веселитися, все, а зсередини тебе просто отак от серце розриває. І, звісно, це дуже сильно б'є по здоров'ю. І Юля, дуже хочеться, щоб все одно якось люди отримували позитив, знаєш. І коли зараз я там роблю концерти благодійні, я розумію, що людям потрібен цей позитив. Бо без нього, просто можна з розуму зійти, якщо його не буде. Ну, дивись, ти от кажеш, що ти обрала таке складне собі життя, так? Життя артиста. Але як ти сказала, виходить, що все одно на долю артистів все одно випадає от щось та випаде. У мене ще випав коронавірус, війна на кар'єру і все таке інше, що не дуже гарно впливає. Початок твоєї кар'єри, так, коли ти зрозуміла, що бути артистом непросто, ти ще побачила, що є стільки перепон, не просто не можеш вийти з концертом і не можеш заспівати, не можеш показати себе, не можеш цього зробити, так? Але зараз є благодійна така частина твого життя, і ти можеш це робити, і я впевнена, що якраз отримаєш достатньо досвіду, вже робота з людьми, там, коли ти будеш
приїздити до військових. Це якраз, знаєш, це якраз та аудиторія, найкраща, яка буде тобі вдячна просто тому, що ти є, що ти віддаєш так само, як і вони. Тобто вони не за гроші прийшли, вони прийшли просто тебе послухати. Це, мабуть, найкраще, що може бути, і це найкраще, що ти можеш дати їм на сьогодні. Тобто це взагалі такий обмін. Це обмін 100%, тому що, ну, я як людина, яка дуже сильно заряджається від публіки, звісно, і без концентрів, і сама б зійшла з розуму. Тому я як віддаю свою енергію, так само і наповнююся її. Які ти пісні співаєш? Що найкраще сприймають і що тобі найбільше хочеться співати, коли ти от виходиш з концерту? Чесно, найбільше мені хочеться веселого співати. Я тобі чесно кажу. Знаєш, це такі пісні через сльози, але показувати, що... Що б ви, тварюки, з нами не робили, ми будемо танцювати, ми будемо співати вам всім на зло, щоб у вас челюсті повідпадали. Що ми без світла, без води, під тривогами і ракетами танцюємо і співаємо вам всім на зло, тварюки, щоб ви всі знали. Що ми будемо жити стільки, скільки вони не будуть. І все таке інше. Тому хочеться реально веселого. Хочеться, знаєш, виходити і навпаки не бити в ту рану, яка у людей є, знаєш. Звісно, я співаю там пісню «Ми герої» і все таке інше, але завжди я, ну, додаю веселі пісні на кінцівку, щоб підіймати цей бойовий дух, підіймати настрій, щоб люди, діти, вони виходять танцювати зі мною, знаєш, щоб вони трохи відволікалися. Тому, чесно, хочеться співати більш веселі, щоб люди відволікалися від цього, а навпаки не давити у цю дірку, знаєш, і так болючу. А навпаки, її так трошки залатати, так, тому що справді, коли такі, особливо там Дніпро зараз переживає, та й кожного дня наші військові і мерзнуть, і ми бачимо, які просто страшні бої йдуть, і ми розуміємо, що тут наш тил – це теж велика сила. 100%. Коли люди тут і люди розуміють, за що йдеться, то звичайно, що солдати і будуть це відчувати, робити зовсім інакше все, так? В них буде сил прибувати. У нас же тил дуже-дуже класний, от ДСНС, ну це великі герої, лікарі, люди, які годують людей, які волонтери, ну це взагалі люди, які, я не знаю, створені Богом. І так само артисти, хоч можна і сказати, що ну це зараз не перше, там музика і все таке інше, але держава починається з культури. І це дуже важливо, коли які артисти у нас в державі, яку музику співають у нас в державі. І зараз благодійні концерти дуже важливі, тому що ми лікуємо душі, підтримуємо як психологи. Психологічний стан, але психолог, він вирішує проблему, а артисти більш дарують позитивних емоцій. І це дуже важливо зараз також. Тому кожен на своєму фронті робить свою роботу. І я вважаю, що зараз от всі герої. Знаєш, моя пісня «Ми герої». От кожна людина – герой. Кожна. Юль, ти ще й музику також сама якимось чином. Тобто в тебе є близькі люди, які тобі допомагають. І ти ще й багато чого зараз на себе взяла. Тобто в тебе зараз немає такої можливості десь попрацювати з аранжуванням, наприклад? Працюю. Як ти це вирішуєш? Я розумію, що в війну, можливо, зламалися ті зв'язки, які були до того. І зараз треба все самій. Зараз, знаєш, все починаємо з нуля, а точніше, я кажу, не з нуля, а з досвіду, тому що вже певний досвід був, і вже ти якось стараєшся без помилок все робити. І насправді, як би важко не було, в мене є команда, ми починаємо працювати з цього року, у нас є плани, і ми так віримо в ЗСУ і в нашу країну, що ми плануємо надалі, скільки в мене буде можливості, в тому числі і фінансової, стільки я буду робити те, що я вмію краще за все. Угу. Тому я продовжую робити, і знаєш, коли в мене є команда, я розумію, що ці люди, їм також потрібні гроші годувати свої сім'ї. Тому у артистів дуже великі, розумієш, витрати, щоб це все робити.
І це дуже важко, коли немає якихось корпоративів, концертів і все таке інше. Але ти повинен це робити, тому що артист – це от одна людина, яку ти бачиш. А скільки за цією людиною артист годує людей, це реально ціла величезна сфера. Звукорежисери, ну от ви знаєте, да, тут у вас на каналі. Ну так, на телебаченні. Скільки, так, от ми зараз сидимо тут удвох, а там зараз за кулісами дуже-дуже багато людей, які працюють. От так само з артистом. От він виходить на сцену, а до цього з ним попрацювали стилісти, фотографи, відеографи, балети, постановники, режисери, та-та-та. І ці всі люди хочуть їсти. Це велика сфера. І тому зараз, коли я кажу, що якщо ви хочете, наприклад, відмітити день народження, то це є нормальним. Ви заряджаєтесь позитивом і ви даєте роботу нам, людям, щоб ми могли існувати. Це дуже важливо зараз. Ну так, реально. Але ну тут, знаєш, гучних таких не може бути, я думаю, свої зараз. Свої камери, знаєш, так, зараз така стилістика, такі, що камерні між собою, сімейні. Але можуть... все одно подарити своїй сім'ї, подарувати ці емоції. Це ну також дуже добре, я вважаю. Це так само нормально, як там поїсти собі щось смачненьке, да, там в ресторані, або ще щось. Ти підтримуєш індустрію, або купити собі нову кофту. Знаєш, я перші дні війни думала, як я буду купувати там собі, наприклад, там светр якийсь, або я не знаю, що буде завтра, треба гроші ховати. А потім я, знаєш, зайшла в магазин і побачила пусті магазини і продавців, які там стоять, от з такими очима переляканими. Я така, та ні, я, напевно, собі куплю светер, знаєш, щоб підтримати. Я йду в кіно, тому що я розумію, що кіноіндустрія України загинається, бо я сама актриса. Вона загинається, їй нема за що існувати. Я перед початком кіно доначу на кіноіндустрію України, тому що я це знаю все зсередини. Скільки людей залишаються без роботи, якщо от цього не робити, бо це величезна кіноіндустрія, івент-індустрія, концертна індустрія, артисти. Це величезна кількість людей, які я особливо також дуже хочу підтримувати, щоб це не забували, щоб були українські фільми, українська музика, щоб ми своє створювали. Це дуже важливо. Так, ну ти бачиш, зараз все так змінилося в війну. Звичайно, що з таким якимось розмахом. У нас і так мало чого українського було, насправді. Так, ми тільки йшли до цього, тільки почали думати, як би розвивати. Але зараз взагалі все змінилося, і всі сили зараз направлені на те, щоб можна було перемагати. І якраз економіка повинна працювати. Ми теж це розуміємо. Так, щоб і те працювало, і щоб все йшло, то, звичайно, такі величезні зусилля вимагаються зараз від усіх українців. Так, нічого, це той етап, який треба проходити, і проходити вдало, і що ж, без світла, без нічого, але то не найстрашніше, що може бути в цьому житті, 100%. Ми це бачимо кожного дня. Юль, я ще, знаєш, наостанок хотіла тебе попросити все ж декілька слів сказати зараз на підтримку мешканців нашого міста, угу. Так, на підтримку українців, бо багато родичів є у дніпрян, так, які живуть в інших містах, і багато хто сюди приїхав, і вони теж розуміють, що така трагедія, яку треба просто допомагати людям, чим ми можемо. Будь ласка, Юля, від тебе декілька слів. Ти знаєш, дуже важко щось сказати. Я навіть іноді, хоч я і дуже багато вмію імпровізувати і красиво говорити, але у такі моменти я справді не знаю, як людину можна підтримати. Бути поряд, сказати, що там скинути гроші, так, це можливо, ну, так, це допоможе там якісь проблеми закрити там по здоров'ю і квартири, там, їжа і все таке інше. Але ту біль, яка у цих людей, дуже важко знайти слова і взагалі підтримати їх. І мені здається, що це назавжди. Бо в мене, коли там тато сильно захворів, мама сильно хворіла, це травма на все життя. Жодні психологи мені, наприклад, не допомагають. Це просто в тебе є, воно потім з часом глушиться в тобі всередині. І ти звикаєш з цим жити, як ми звикаємо зараз під сиренами, світлом. Але забути це неможливо. Забути ніхто і не забуде, звичайно, так, ніхто це, не забуде. Знаєш, це на все життя, і я хочу просто, не знаю, побажати сил цим людям,
справитись з таким горем. Це горе для всієї країни. Ти знаєш, я знаходилась у цей момент в Києві, коли це сталося. І там люди сиділи всі просто дуже сильно печальні. Дуже сильно. Це не тільки для Дніпра, повір мені. Мені писали із Одеси, це бід для всіх. Взагалі, кожна така трагедія, як сталася у Дніпрі, це бід. Ну, це, розумієш, нам, людським мозку, неможливо це взагалі прийняти. Це щось не людське. Ну, це взагалі щось надлюдське. Я не знаю, що треба, щоб це прийняти. Це просто треба дякувати всім рятувальникам, лікарям, всім, хто допомагає зараз цій трагедії. Я бачу волонтерів, я так само навіть була в Києві, але я координувала процеси, які могли допомогти там у місті трагедії. І мама моя їздила годувати і рятувальників, і лікарів, і тим, хто там очікував і допомагав. Ти знаєш, це об'єднання, просто хочу сказати, що я пишаюсь. Пишаюсь Дніпром, пишаюсь Україною. Дякую всім, хто зараз все робить для майбутньої перемоги. І просто хочеться вже пошвидше побажати всім тієї перемоги. І, знаєш, життя як раніше не буде. Вже. Але ми будемо намагатись зробити його ще краще. Так. Ось так на тому треба акцентувати. Я реально вірю, що оце все, що ми переживемо, дасть нам тільки ще більше поштовху. Про нас знає весь світ. І він буде говорити ще багато століть, я впевнена, про Україну. І взагалі я пишаюся, що я українка. Тому я всім бажаю перемоги і чекаю її так само, як і всі. Юлія Лущинська сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що ти знайшла ті слова, потрібні зараз усім. Звичайно, тут що тут скажеш, такий страшний біль пережити просто неможливо, але треба знайти в собі сили, знайти витримку і допомагати один одному, аби ми мали усі можливості йти далі, йти по життю і, звичайно ж, сподіватися і наближати нашу перемогу. Зустрінемося вже завтра о 13:30. До побачення.